Він зовсім немалий поміж містами, той Вифлеєм, царя Давида дім, дарований святими небесами, родився там Христос, Спаситель всім. В ту ніч земля про нього ще не знала, а вже пітьма гріховна зникла враз. І тільки небо в радості співало, збулись слова пророків у той час. Світ міцно спав, Марія лиш не спала, залишивши і хвилювання, і страх, дитя до себе ніжно пригортала. Ось щастя мами на її руках. І вістку добру пастухи приймали, їх дивом Бог в ту ніч благословив, а ангели святе передавали, осана хор небесний повторяв. Не бійтесь, радість нині вам звіщаю, у яслях народилось немовля, ви всі переживання ваші знає, і тільки ним врятується земля. Про це і мудреці далекі знали, з дарунками за зіркою ішли. Зоря шлях до любові показала, вони дитя обіцяне знайшли. Христос прийшов з небес і зміг лишити престол, всю велич вулиць золотих, щоб тих, хто спить в гріхах, їх розбудити, хто скривжений життям, зцілити тих. Щоб люди щастя і добро пізнали, він благодать і милість проявив, і людям, що образ гірких зазнали, свої обійми сам Господь відкрив. Зціляють рани нам Ісуса руки, на волю він виводить із пітьми і розуміє розпач, знає муки, які порою втомлені всі ми. Він знав, чому прийшов, на що чекати, свій бачив шлях, страждання зокрема. Жив тут, де смутку і молінь багато, для відпочинку місця, де нема. Про нього так багато говорилось, прозрів тепер і бачить Вартимей. Уста німого в радості відкрились, благословляв Ісус малих дітей. Яїр щасливий, донечку зновчує, хтось має замість осуду любов, в Ефезді хворий, більше не сумує, у Кані Галилейській свято знов. Христу ж відкрився шлях по Долороса, смиренно, як ягня на страту йде, кров капає свята, стікають сльози, мовчить він. А юрба кричить, гуде. Прикрашений вінцем був із тернини, побитий весь, хоч зла і не зробив. На себе взяв людські страшні провини, так дорого спасіння оплатив. А ніч Різдва, народження святого, він зараз зовсім крихітний малюк, дрімає в яслях, син живого Бога, прислухайся до головного, друг, до нас прийшов і в небо шлях відкрився через Ісуса, не земне дитя, а до Голгофи тільки років 30. Вони стрілою швидко пролетять. Проколи меч Марії душу бідну, та Божий план здійсниться і без змін, і зрозуміють люди, як потрібний Ісус їм, і другом може стати Він. Хвали достойний і у всяку пору, хай славиться Ісус у всіх серцях, прийшов сюди, щоб ангельським ми хором йому співали славу в небесах. Амінь.